Велика сімка погрожує Росії. Лідери країн закликають Путіна припинити загарбання Криму, інакше вживатимуть заходів. Про це йдеться в спільній заяві, яку оприлюднив Білий Дім. Які ж будуть санкції для агресора? Володимир Чекурда знає. Уже 20 березня Україна може стати асоційованою членкиною Євроспілки. Із такою заявою виступили польський прем'єр Туск та німецька канцлерка Меркель. Політичну частину асоціації слід підписати якомога швидше. Це вже можна зробити на найближчому саміті ЄС. Ми не бачимо перешкод. Європейські дипломати погрожують Росії новими санкціями. Якщо Москва не вгамується в Криму, розпочнеться другий етап обмежень, який також мають узгодити в Брюсселі наступного тижня. Дії Росії на півострові Європарламент уважає за інтервенцією. Про це європейські дипломати говорять уже відкрито. Ми закликаємо Російську Федерацію припинити анексію Автономної Республіки Крим. Будь-які спроби легітимізувати референдум у Криму порушують українську конституцію та міжнародне законодавство і є протизаконними. За санкції проти Росії проголосував американський Конгрес. 402 голоси за і 7 проти. Ухвалена резолюція передбачає візові економічні обмеження. Якщо ми не зупинимо російської агресії, це надихне Путіна на подальше нелегітимне застосування сили. Це загроза стабільності не лише в європейському регіоні, а й у всьому світі. Конгрес наголошує, санкції мають бути скеровані винятково проти посадовців, відповідальних за агресію. Одначе в разі тривалої економічної облоги страждає все населення. Навіть у багатих енергоносіями країнах. Принаймні так було раніше. Скажімо, в Іракові через торговельне ембарго тамтешня валюта динар знецілилася на 2000%, а прості люди стали злидарями. Окрім економічних санкцій, на Москву можуть чекати політичні. Росію можуть вилучити з Великої Вісімки, перетворивши організацію на Велику Сімку. Принаймні, лідери найрозвиненіших держав світу сьогодні радилися саме в такому форматі. Порадилися й заявили. Кримського референдуму вони не визнають і закликають Росію відмовитися від спроб змінити статус Криму. Утім, Сполучені Штати роблять іще один крок до дипломатичного врегулювання кризи. Ще до кримського референдуму американський держсекретар хоче зустрітися з очільником російської дипломатії Лавровим. Я через Лаврова хочу запропонувати Путінові кілька варіантів. Це надія для всього світу, адже ми справді можемо врегулювати суперечності без порушення суверенітету і територіальної цілісності України. Кері призначив Лаврову зустріч у Лондоні. Як на це пропонування відреагував російський дипломат, наразі невідомо. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.